Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі «Проскурівські смаколики» і ми відроджуємо смак подільської кухні. А допомагають нам у цьому 12 кращих ресторанів міста. І сьогодні ми завітали в сценічний ресторан «Свадьба в Малинівці». І що я тебе такий влюблений? Дивіться у сьогоднішній програмі, що таке таратура та як її готувати, яка улюблена страва заслуженої артистки України, а також умови отримання подарункового сертифікату від сценічного ресторану «Свадьба в Малиновці». Таратура – це теж страва української кухні, яка подається в холодному вигляді. Основою її є варений буряк. Сьогодні ми готуємо страву, яку ще готували наші прабабусі. Таратура подається як і на сніданок, так і на вечерю, і є дуже корисною. Для приготування таратури нам потрібні наступні інгредієнти. Червоний буряк – 120 грам, солені огірочки – 80 грам, цибуля – 20 грам, відварений буряк – 160 грам, розсіл з огірків – 80 грам, хрін – 10 грам, олія – 30 грам, чесник – 20 грам, зелень. Беремо відварений буряк і нарізаємо його шматочками. Викладаємо його у глибоку тарілку. Ріжемо до нашого буряка солені огірочки. Далі кільцями нарізаємо цибульку. Все це ретельно перемішуємо та заливаємо огірковим розсолом та буряковим відваром. Додаємо трішки чеснику і рослинної олії. Все це перемішуємо і ставимо у холодне місце на добу. Перед вживанням додаємо хрін та зелень. Таратура подається як перша страва, так і холодна закуска. Поки наша перша страва настоюється в холодильнику, ми приготуємо холодну закуску. Нарізаємо кільцями відварений буряк. Зверху додаємо соус-заправку. Він готується досить швидко із тих самих інгредієнтів. Ріжемо кубиками буряк, огірки, змішуємо їх з хріном, чесником і олією. Додаємо дрібно порізану цибульку та зелень. Все це заправляємо відваром буряка та розсолом. Добре перемішуємо. Викладаємо наш соус-заправку на буряк. Прикрашаємо вареними перепелиними яйцями. Готово! А тепер давайте познайомимося ближче з рестораном, який нас сьогодні запросив на таратуру. Весело та смачно – ось якими словами можна описати сценічний ресторан «Свадьба в Малиновці». Тут можна відпочити усією родиною і незабутньо відзначити дні народження, хрестини та весілля. Я давно мечтала про сценический ресторан в нашем городе, в котором будут соблюдаться все семейные традиции. Поэтому, когда я его открывала, я вложила в него всю душу и сердце. Зайдя к нам, вы с порога окунетесь в атмосферу фильма «Свадьба в Малиновке». Вас встретит наш Папандопол или Трандачиха самогоночкой. Ну, а Трандачиха, если встретит, то ой, как встретит. Чи вдасться здивувати старовинною подільською стравою народних дегустаторів, дізнаємось незабаром. А поки у вас є можливість отримати подарунковий сертифікат від сценічного ресторану «Свадьба в Малиновці». Для цього необхідно зателефонувати у прямий ефір шоу «Ранок на Поділля» та дати правильну відповідь на поставлене запитання. Продовжуйте крилатую фразу із кінофільму «Свадьба в Малиновці». І чують моє серце? Знайомтесь, Наталя Назарчук, завідуюча технологічного відділення Хмельницького торгівельно-економічного коледжу. Зірковий гість ресторану «Свадьба в Малиновці» – заслужена артистка України, провідний майстер сцени Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького Лариса Курманова. Тебе таратута. Це тебе таратута. Ця страва в давні часи підходила для простого нашого подільського народу, який міг приготувати цю страву в кожній хаті. Страва смачна, має трошки
остроту, так трошки. Як трошечки квашені огірки. Так. Ну, можна сказати, що справився кухар. Кажу. Дуже смачний буряк. Добре проварений, м'який. Ну, укроп дуже смакує. Угу. Ну, смачна страва. В літню спеку це смачний суп. Дуже гарний колір, дійсно як холодник. Малиновий колір. Поєднюється з назвою вашого закладу «Малинівка». Коронною стравою «Свадьба в Малиновці» є телятина з гострими яблуками під ожиновим соусом. А телятина фарширована печінкою. Оце такий смак. Незвичайний, як для мене. Страва, звичайно, оригінальна. Вже перший той ефект того присмаку гостроти пройшов. І вже аромат відчувається, що соусу, що м'яса, що яблук. Молодець, звісно, кухар. Страва смачна, м'ясо соковите. Завдяки соусу, завдяки яблук соковите. І таке ж печінка всередині надає притаманний і оригінальний смак. Британський письменник Роберт Стівенсон, автор роману «Острів скарбів», вважав, що різниця між хорошим обідом та довгим життям полягає лише у тому, що десерт подають у кінці. Я ж бажаю вам солодких миттєвостей кожного дня. Хорошо, ми не наливаємо, він нам сам нальє. Ми його попросимо. Дуже-дуже смачна страва, а все-таки я більш полюбляю рибні блюда. Різниця між хорошим обідом та... Ви сказали, можна не повторювати. А що ви це сказали? Сьогодні ми будемо готувати страву дубль другий. Сьогодні ми будемо готувати страву...